Загадковий свідок. Американський конгрес напередодні викликав для свідчень екс-главу ФБР Джеймса Коммі, щоб знову розпитати про справу Клінтон, його стосунки із Трампом і звинувачення щодо російського втручання у вибори. Що сказав чиновник і чи виправдалися сподівання тих, хто чекав на сенсації? У всьому розбирався Дмитро Онопченко. Ті слухання постійно переносили, і коли Конгрес нарешті остаточно призначив дату, найбільші світові ЗМІ, що американські, що європейські, вирішили висвітлювати цю подію, робити сюжети або писати статті, бо ніхто не міг передбачити, а чого чекати від Комі, що він скаже. У нескінченних коридорах Палати представників Конгресу репортери чергували вже зранку, сподіваючись перехопити колишнього главу ФБР і на ходу записати хоча б коротенький коментар. Але він прийшов на слухання в супроводі охорони, ігноруючи пресу і мовчки. Розмова з конгресменами тривала 7 годин. Здебільшого щодо рішень, які ухвалював під час виборчої кампанії. Чому він був поблажливий до Клінтон? Які дані були у ФБР про можливе втручання Росії в американські вибори? А які про Трампа і контакти його оточення? Розмова відбувалася за зачиненими дверима, жодного кореспондента. Втім, Комі небачена річ подав до суду, вимагаючи право публічності. І конгресмени змушені були відступити. Дозволили оприлюднити повну стенограму засідання. Ну, а по-друге, дозволили колишньому главі ФБР спілкуватися з журналістами, обговорюючи цю розмову в Конгресі. Журналісти на це тільки й чекали у передчутті сенсації. Мовляв, інакше навіщо Комі просив би про публічність, якщо не готовий викласти всю правду. Але скандалу не вийшло. У відповідь на свої питання репортери чули. Я не можу говорити про це, у сенсі хотів би, але не маю права. Чиновник несподівано став виправдовуватися. Мовляв, саме бюро проти того, аби він багато про що говорив. ФБР зі зрозумілих причин не хоче, щоб я говорив про деталі розслідувань, які ще тривають. Преса дивувалася, що сталося, чому людина, яка так домагалася публічності, несподівано стала небагатослівною і уникає різких висловлювань. Домовитися із командою президента він начебто не міг, адже Дональд Трамп вчергове в Твіттері обрушився на Комі. Повна упередженість і корупція на найвищому рівні. Змусьте його відповідати на питання під присягою. У владних коридорах неформально обговорюють інше пояснення. Мовляв, Комі доведеться ще раз прийти в Конгрес, продовжити давати пояснення вже 17 грудня. І розуміючи це, він вирішив приберегти найгучніші звинувачення і почекати сигналів з обох таборів. Йому хочеться згодом повернутися у велику політику і, правильно, сказані або не сказані слова – гарний шанс для цього. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер».